Проект Education Lab – ідея, що виникла на початку 2017 року та започаткована молодіжним центром Дніпропетровщини. Мета проекту – розвиток молодіжної політики у регіоні. Перший тренінг для молоді і тих, хто працює з молоддю, відбувся ще у квітні цього року. Наступний планують уже на кінець серпня. До участі у навчальних програмах запрошують працівників будинків культури, вчителів, бібліотекарів, громадських активістів, а також молодь не лише за віком, а й за духом. Це наголошують головне. У процесі навчання учасники знайомляться із правовими аспектами молодіжної роботи та вчаться говорити просто на складні теми. Зустрічаються різні фахівці, і вони обмінюються досвідом, набувають нові знання, нові навички, виходять вже після тренінгу як команда, яка може працювати на користь того, щоб створити нову молодіжну політику в Україні. Спираючись на те, що зараз йде процес децентралізації, дуже важливо, щоб на місцях люди розуміли, що без молоді неможливо майбутнє. І молодь – це не тільки далеке майбутнє, молодь – це вже сьогодні. Молодь – це великий ресурс для громад і для взагалі країни. Ми хочемо, щоб якомога більше молоді долучалося до роботи. І щоб сама молодь формувала політику тієї країни, тієї місцини, де вона живе.